Вітаю вас в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про Дніпропетровський художній музей. В нашій студії директорка музею Тетяна Шапаренко. Тетяна Шапаренко, директорка Дніпропетровського художнього музею, закінчила Харківську академію дизайну та мистецтв за спеціальністю історик мистецтв та Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю історія. Хобі – подорожі, улюблені страви – не солодкі. Тетяно, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня всім, я теж рада бачитися з вами знов. Тетяно, тож ми зараз з вами під час знакової, можна так сказати, події, оскільки нещодавно на черговій сесії Дніпропетровської обласної ради прийняли рішення щодо передачі Дніпропетровського художнього музею на баланс міста. Як ви казали, так, ми всі знаємо, що музей передавали з міста в область і навпаки кілька разів, так? Так. І ось саме зараз така подія, знов передача. Сьогодні будемо розмовляти взагалі про те, що це означає для музею і чому так вирішили. Так, дійсно, за статутом ми є, ну, вже були комунальним закладом культури Дніпропетровської обласної ради, тобто підпорядковувалися керівництву області. І так вирішили, наше керівництво вирішило, що ми маємо бути вже у міському просторі, тобто підпорядковуватися керівництву міста Дніпро. Ми приймаємо це рішення, бо за статутом позначено, що орган управління комунальним майном – це Дніпропетровська обласна рада. Якщо депутати прийняли таке рішення, ми його повністю приймаємо і будемо працювати далі. Тетяно, а скажіть, загалом ось це рішення, воно якось обговорювалось, чи спілкувалось з вами, наприклад, чи, можливо, там кілька років тому теж ось це питання стосовно передачі музею на якісь сесії Дніпропетровської облради обговорювалось, можливо, якісь варіанти висувались, чи взагалі вирішували, як краще? Скажу так, що декілька років тому, і ми згадки не мали про те, що може відбутися така колаборація, але ж я знаю, що обговорення цього питання тривало декілька місяців, мабуть, ну, з весни цього року. І так склалося, що, мабуть, вже були підготовлені документи, і ось нарешті це відбулося. А скажіть, от якщо дивитись на музеї, які знаходяться в Дніпрі, вони в більшій частині – це обласні музеї чи міські музеї? На сьогоднішній день у підпорядкуванні обласному знаходиться Національний історичний музей імені Дмитра Яворницького. Є у нас ще Державний металургійний музей, але це державний музей. І все, я скажу так, що всі інші музеї є або приватними, які знаходяться на території міста, або корпоративними музеями. Ну і як ми будемо комунальним закладом, підпорядкованим міській раді. Давайте пояснимо, ви також на своїй сторінці у Фейсбук поясняли, от чому саме так вирішили все ж таки передати музей на баланс міста. І ось там якраз є про комплексну програму розвитку культури міста на 2021-2025 рік. І саме через цю програму начебто музей краще, щоб був підпорядкований місту. Так, я скажу, що на сьогодні я вже познайомилася з цією програмою. Дійсно, там є частина щодо розвитку культурно-туристичного комплексу. І зараз іде обговорення такого проєкту, як музей на Міля.
І заплановано, що художній музей стане локацією цієї мілі музейної. І я думаю, що завдяки цьому ми зможемо здійснити свою модернізацію, розширити площі, де ми можемо представити, ну, принаймні, не повністю всі 10 тисяч експонатів, а більшу частину нашої колекції. Думаю, що завдяки цьому ми збільшимо кількість відвідувачів. Думаю, що туристичні всі стежини, потоки, які прямуватимуть через Дніпро, будуть обов'язково знайомитися з експозицією художнього музею. Ну і я хочу повернутися ще до питання, яке ми позначили, до підпорядкування міста. Справа в тому, що у 1914 році ми були засновані як Катеринославський міський художній музей. Але ж потім, протягом історії музею, ми змінювали підпорядкування. Тобто це відбувалося багато разів, і принаймні останніми часами перед оголошенням незалежності України з кінця 80-х ми були у підпорядкуванні міста. А мої старші колеги розповідали, що, ну і це ми підтвердили вже переглядом архівних документів, що протягом 80-х років 20-го століття, ну, принаймні, три рази ми змінювали підпорядкування тільки за одне десятиліття. А з початку 90-х, 92-й, 93-й рік, там вже від міста нас передали до області. Якщо дивитись на історичні дані, то загалом, що означало для музею ось ця передача? Тобто краще ставало, чи, можливо, там якісь проекти з'являлись, чи навпаки? От якщо дивитись на ті зміни підпорядкування, які були, наприклад, у 80-х роках? Простежуючи історію роботи музею, історію діяльності, я скажу, що місто, що область, вони, ну, дбали про розвиток музею, і тому, ну, не можна сказати, що там плохо, а там буде краще. Я вважаю, що тут немає такої великої різниці, кому ми будемо підпорядковуватися. Головне, що музей буде працювати, розвиватися і збільшувати колекцію музею. Всі музейні експонати, вони, звісно, нікуди не діваються. Тобто так багато інформації зараз в інтернеті було щодо експонатів. Там всі містяни переживають, що ж це означає для міста зміна підпорядкування художнього музею. Як ви гадаєте, на вашу думку, загалом на краще для музею? Я хочу заспокоїти громадськість, хочу заспокоїти містян. Колекція, фонд музею кількості 10 тисяч експонатів нікуди не діваються. Вони залишаються у музею. І скажу, що згідно чинного законодавства України, колекція нашого музею є частиною Державного музейного фонду. І що з нею відбуватиметься, з цією колекцією, вирішує тільки Міністерство культури та інформаційної політики України. Тобто облік експонатів, зберігання, переміщення експонатів – це все питання міністерства. Наприклад, згідно законодавства, заборонено давати під заставу музейні предмети. Навіть вони не підлягають бухгалтерському обліку. Тобто передається на сьогодні наша установа з нерухомим майном, а колекція музею, вона залишається у підпорядкуванні держави. Тобто все, що на сьогодні є, це музейна будівля, все, що знаходиться в будівлі, матеріальні цінності, все це буде передаватися таким документом, як акт приймання передачі, яким ми зараз будемо займатися. І згідно законодавства, протягом місяця буде відбуватися цей перехідний період. І вже я знаю, що у вересні на сесії Дніпровської міської ради нас приймуть на баланс міста.
Тобто зараз ще такий перехідний період. Так. Назва музею зміниться? Думаю, що так. Ми будемо, оскільки ж міський музей, ми будемо вже не Дніпропетровський, а Дніпровський художній музей або художній музей міста Дніпра. Там ми будемо вирішувати це питання з керівництвом міста. Загалом ось цей перехідний період, ви сказали, що акти приймання, передачі будуть складатися 10 тисяч експонатів, це досить багато? Чи ні, експонати вони експонати залишаються. В цих актах вони не будуть значитися. Буде значитися нерухоме майно, матеріальні цінності, які знаходяться в музеї. Наприклад, там техніка і тощо. А експонати, вони у нас вже обліковані. З 2017 року, 2018 року у нас є повна картина того, що ми зберігаємо, бо відбувалося генеральне звірення музейної колекції. Це відбувалося по всіх музеях України згідно наказу Міністерства культури. І на сьогодні ми маємо точну кількість тих музейних предметів, які зберігаємо. Тетяно, хочеться з вами ще поговорити от саме щодо того, на що варто акцентувати увагу. Ну, напевно ж, зараз у міста буде питання, як змінити музей на краще. Що варто, на вашу думку, змінювати? Як, не знаю, не реорганізовувати, а якось дійсно якісь проекти розробляти, чи, можливо, там потрібні інші приміщення чи збільшення їх, оскільки 10 тисяч предметів – це образотворчого мистецтва, це досить багато, напевно. І, а скільки експонується, от, до речі, предметів у вас, наприклад, у залах? Ну, десь 5%. 4-5% тільки. Тобто музейна колекція набагато зберігається десь в окремих архівних кімнатах. Фондових приміщеннях, так. А в основній експозиції, яку ми, до речі, оновили останніми роками, це теж предмет нашої гордості. І завдяки цьому ми бачимо, що збільшився потік відвідувачів, кількість відвідувачів. Скажу, що дійсно, ну, це не тільки моя думка, а я озвучу думку своїх колег, співробітників музею, що дійсно ми сподіваємося на те, що простір, де ми будемо представляти цю колекцію, має бути збільшений. Тому що дійсно на сьогодні будівля музею, вона дуже проблемна і має бути відремонтована капітально. І думаю, якщо так станеться у майбутньому, що це відбудеться, і, ну, думаю, що це буде, ну, на краще музею. Але ж вважаю, що тільки після того, як відбудеться офіційна передача на баланс міста, ми будемо представляти проєкт розвитку музею. Це має відбуватися і з керівництвом міста. Думаю, що так і буде. Музей має ось цей проєкт розвитку вже? Чи це документ, який має створитися ще? Так, на сьогодні у нас є вже напрацювання щодо розвитку музею. Скажу, що коли 3 роки тому я проходила конкурс на посаду директора музею, я представляла програму розвитку музею. Думаю, що, ну, ця програма, вона втілюється завдяки тому, що ми працюємо над питаннями розвитку музею. А далі ми відкоригуємо цю програму, затвердимо і презентуємо громадськості. Тобто це буде, напевно, одразу створений проєкт, після нього презентація, напевно, буде обговорення. Я думаю, що це буде наприкінці цього року або на початку наступного. Зрозуміло. Як загалом колектив відреагував на таку новину щодо передачі музею? Напевно, було більше несподівано? Ні, це було нормально, тому що ми уявляли собі, що нічого протизаконного не відбувається. Це нормально, і ми далі працюємо, ми нікуди не діваємося.
Працюємо над виставковими проектами, над мистецькими заходами, приймаємо відвідувачів, готуємо наші два експонати на міжнародні проекти. А що це за два експонати? Ми про це розповідали і скажу, що, ну, думаю, що більше ніякого, ніяких перешкод не буде. Ну, маю на увазі це локдауни у зв'язку з COVID-19. Два наших експонати – це роботи Марії Башкірцевої в студії і роботи Валентина Серова, вона не закінчена, портрет Маргарити Морозової. Вони стартують наприкінці вже цього місяця і переміщаються портрет Маргарити Морозової до Парижу на проєкт, який присвячений колекції братів Морозових, а Башкірцева до Швейцарії, до міста Базель, який буде присвячений знов жінкам-художницям. Зрозуміло. Тобто, в принципі, є ось такі проєкти, які передбачають те, що якийсь експонат їде з одного музею, наприклад, на якийсь проєкт. Чи це не конкурс називається? Це називається це як міжнародний виставковий проєкт. Так. І дозвіл на переміщення нам видає Міністерство культури та інформаційної політики України. Тобто це все узгоджується із керівництвом міністерства. А зазвичай от минулі роки також відбувались такі події? В 2017 році на весь рік, там з жовтня 17 по жовтень 18, теж робота Марії Башкірцевої перебувала у нас в Сполучених Штатах Америки на міжнародному проєкті. Так. Ну, тобто це звичайна така міжнародна практика. Нормально, так, так. Тетяно, в цьому році 30 років незалежності будуть святкувати, от вже через кілька тижнів. І що планується в Дніпропетровському художньому музеї? Ми підготували до цієї значної для нашої країни дати три виставкових проекти. Ми дуже пишаємося, що, ну, так, з нашої точки зору патріотично ми підійшли до цієї історії. Напередодні Дня Незалежності, 18 серпня, ми плануємо відкрити виставку двох художників. Це батько і син Юрій і Палладій Євдущенко. Виставка живописних творів, яка присвячена історії України. Наступного дня ми відкриємо проєкт, який підготували мої колеги Ольга Щербіна, і цей проєкт буде присвячений художникам андеграунду. Тобто представимо художників кола так званої Огрінської школи, яка називається так фахових колах, і представимо чотирьох художників, з яких, на жаль, тільки один на сьогодні живий – це Олександр Саміленко. Також будуть представлені роботи Володимира Подуна, Євгена Деркача і Валерія Гречаного. Ці роботи дуже яскраві, вони були незвичайними і дещо забороненими, незрозумілими за часів радянської доби. Але на сьогодні ми вважаємо, що це дуже яскраві роботи, і вони варті того, щоб їх вивчати історикам мистецтва. І трохи згодом, вже після Дня Незалежності, але теж переворочуємо цю виставку до дати ювілею Дня Незалежності 27 серпня, планується відкриття виставки художників, які закінчили Харківську академію дизайну та мистецтв. Свого часу це був Харківський художньо-промисловий інститут, тобто у нас 30 художників, які є випускниками цього славетного вища. Цього року цьому вищу виповнюється 100 років, тобто до 100-річної ювілею підготували виставку. Вона теж буде дуже яскрава, будуть представлені живописні, графічні, скульптурні роботи наших дніпропетровських митців, випускників цієї академії. Теж вважаємо, що виставка буде яскравою. Три виставки працюватимуть до кінця вересня. Зрозуміло. Тетяно, а чи є у вас, відбуваються якісь події от саме для дітей, можливо, для підлітків, щось, якісь проекти? Я знаю, що ви мені раніше розповідали теж про те, що… Теж незабаром розпочинається навчальний рік. 1 вересня ми будемо працювати, і
теж готуємо цілу програму до початку навчального року. Це і авторські екскурсії. Ми поновлюємо музейні квести, музейні ігри. Плануємо проводити майстер-класи з петриківського розпису. І також будемо працювати над популяризацією музейної колекції. Бо на сьогодні, як я вже казала, у нас дуже цікава основна експозиція, яку ми теж модернізуємо. Наприклад, до цього ювілею Дня Незалежності України плануємо встановити ще додаткові аудіогіди і будемо додатково розповідати про ті експонати, які представлені в основній експозиції. А щодо аудіогідів, вони на українській мові? Так, українською мовою. Англомовною, наприклад? Так, англомовною версією ми займаємося, мріємо, що це вдасться нам втілити. Але на сьогодні у нас є підготовлений за допомогою QR-кодів аудіогід, 20 експонатів, з історією яких можна ознайомитися. Також ми в рамках оновлення основної експозиції повністю змінили етикетаж і представили його українською і англійською версією. Я так розумію, якщо іноземець приходить до художнього музею, то є можливість екскурсовода одного ж, напевно, з музейників провести екскурсію англійською мовою. Ви знаєте, да, ми готуємося теж до цієї історії з англомовним екскурсоводом. На сьогодні прийшла до нас нова співробітниця, яка, думаю, що вона засвоїть екскурсію англійською мовою. Тобто вона дуже добре вільно володіє англійською. Думаю, може, так, що ми її підготуємо. Зрозуміло. Тетяно, от я, до речі, була досить вражена нещодавно, коли, ну, це було, мабуть, чи рік тому, так, у вас одна з експозиційних залів була пофарбована в зелений колір. Так, зараз вона теж залишається такою. І це насправді досить так, так би мовити, вражаюче для музею. Так, всі привикли, що музей – це звичайні білі стіни, полотна на стінах і або експозиційні виставкові, так, якісь скульптури. А тут така несподіванка. Чи вам взагалі як керівнику дозволено, так би мовити, змінювати інтер'єр музейних залів? От мені, наприклад, дуже сподобалось. От, або коли ви, так мовити, привносите креативу, то тоді доводиться, от скільки державний заклад, з кимось погоджувати ось такі питання. Справа в тому, що ми, ну, не державний, а комунальний заклад все ж таки. Підпорядковуємося місцевим органам влади, а не державним. За виключенням керування колекцією музею. Скажу так, що на сьогодні музейні установи у більшості випадків самостійно вирішують, як має виглядати експозиція. Єдине, що я знаю з практики, то національні музеї, вони все ж таки погоджують зміни в експозиційному просторі з Міністерством культури. Думка ця нам прийшла після того, як ми стали знайомитися більш активно із європейськими музеями. І вирішили, що ми можемо власними силами, власним коштом змінити нашу експозицію. І, що називається, step by step, з 2016 року ми змінювали всі зали, і ви бачили останню зелену залу цього року. На Міжнародний день музеїв ми презентували останню залу, залу сакрального мистецтва. Вона у нас у синьому кольорі. Дуже цікаво. В насиченому синьому кольорі. Так, темно, насиченому такому синьому кольорі. Ввели туди стародруки, сакральну скульптуру, оновили освітлення. І все ми робили це під час карантину.
і зелену залу, яку ви бачили, теж минулого року. Ми не сиділи, так, коли з'явилася можливість відвідувати музей, бути на роботі, а не працювати дистанційно, ми взялися за оновлення цієї зали. І власноруч все зробили, тобто це наша економія із закупівель через систему «Прозоро», це наш спецрахунок. Це ті кошти, які музей заробляв самостійно, не беручи із обласного бюджету кошти. Тому ми дуже пишаємося цим таким розвитком напрямку того, що основна експозиція у нас повністю змінена. І працювали, теж, я сказала, тривалий час над цим проєктом, працювали всі. Весь колектив працював, і мій заступник Сергій Несмачний дуже багато сил поклав в оновлення цієї експозиції. І реставратор наш Ігор Литовченко, і мистецтвознавець Ігор Борисович Труш, і працівники відділу фондів музею. Всі ми працювали над тим, щоб експозиція була привабливою і відвідувачі були задоволені тим, що вони побачили. До речі, як дніпряни все ж таки в більшості відреагували позитивно? Чи були якісь різні, так мовити, враження? Ні. Навпаки, тих, хто давно, наприклад, не був в музеї, були приємно вражені тим, що відбуваються зміни. Ну, а ті, хто буває в європейських музеях, нам завжди кажуть такі компліменти на кшталт того, що ми схожі вже з європейськими музеями. От, до речі, Тетяно, який з європейських музеїв або взагалі іноземних музеїв вам подобається найбільше? І, можливо, на який музей ви дивитесь для того, щоб, так би мовити, все ж таки, може, трохи бути схожими на них, ну, за якимось критерієм? Звісно, коли Дніпровський музей, Дніпропетровський поки що унікальний, але ж... Так, ми думаємо, що ми унікальні. Так хочеться, але ж в Україні багато прекрасних музеїв, на які треба рівнятися. Скажу так, що буваю часто в європейських музеях і багато чого подобається, але так буває, що коли повертаєшся додому, то якісь ідеї, якісь елементи, те, що побачиш, ти хочеш втілити в своєму музеї. Тобто, ну, я не скажу, що багато чого є красивого в Європі. Наприклад, останнє, що мене вразило, це музей Вікторії Альберта в Лондоні, музей декоративно-прикладного мистецтва. Що мене вразило, що там дуже величезна колекція, і вона майже вся представлена в основній експозиції. І те, що більш за все вразило, що в кожній залі підготовлена локація для людей з інвалідністю. Тобто людям доступен цей музей, і вони можуть, незважаючи на те, які в них вади, ознайомитися із колекцією музею. Я теж мрію, щоб у нас в кожній залі була така локація. Поки у нас вона є одна для людей із вадами зору. Але ж ми думаємо, працюємо, намагаємося брати участь у грантових програмах, щоб далі втілювати цю програму, яку ми називаємо «Дотик до мистецтва». Тетяно, дякую вам, що сьогодні прийшли і розповіли, в принципі, про музей у Дніпрі і про зміну його підпорядкування. Будемо сподіватися, що це піде на користь і на розвиток музею. Дякую. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. До побачення.